Обирай якісне пальне, вигравай новеньке авто. Мережа АЗС UPG підготувала сюрприз для учасників бонусної програми UPG Good. Кожен, хто придбає за одну покупку 20 і більше літрів будь-якого виду пального стандарту Євро-5, отримає шанс виграти нову Mazda 6. Для цього потрібно із літер у чеках зібрати слово «автомобіль» та пред'явити їх організаторам акції. Головна мета акцій, які відбуваються в нашій мережі, це зробити життя наших клієнтів кращим. І цього року в акції UPG «Здійснює мрії» ми розігруємо новий, суперсучасний, комфортний, потужний автомобіль Mazda 6. І обов'язково чиясь мрія стане реальністю. Окрім основного призу, учасники акції зможуть отримати один з миттєвих подарунків – сумку для автомобіліста, термочашку, плед та багато іншого. Що саме виграв автолюбитель, буде зазначено у чеку. Приз одразу видаватиме оператор АЗС. Зібрав на сьогоднішній день 4 літерки і маю надію зібрати всі. В 2015 році я брав участь у розіграші, яку проводив UPG акція «Мандрівка». Головний приз – тур в Об'єднані Арабські Емірати. І цей тур виграв я. Новеньке авто та майже 20 тисяч інших подарунків має шанс отримати будь-хто з клієнтів мережі АЗС UPG. Для цього достатньо зареєструвати свою бонусну карту на сайті або ж заповнити анкету на АЗС. Акція триватиме до 25 березня 2018 року.